Роз'яснення щодо зміни порядку підтвердження вільного володіння державною мовою під час проведення конкурсів на посади державної служби та призначення переможців видало Національне агентство з питань державної служби. Від 16 липня у нас помінялися вимоги щодо володіння державною мовою осіб, які претендують на державну службу на заняття відповідних посад. Дані особи з 16 числа повинні отримати відповідний державний сертифікат щодо володіння української мови. Дані сертифікати видаються за результатом обов'язкового тестування. Тобто до 16 липня особи, які, наприклад, володіють українською мовою, закінчили відповідні школи, могли отримати відповідні підтверджуючі документи, просто зайшовши у відповідні установи, показати відповідні сертифікати, атестати від шкіл або від університетів, що вони дійсно володіють мовою, вивчали українську мову, отримали освіту і отримали відповідні документи. Однак на даний час, скажімо так, пільг немає ні для кого. Вимоги щодо відповідного рівня володіння державною мовою службовцями встановлює Національна комісія зі стандартів державної мови. Кожна особа повинна пройти онлайн-реєстрацію і відповідні здати тести. Тести складаються з 4 етапів, які передбачають собою як письмові варіанти написання текстів, аудіо тести, наприклад, треба прослухати відповідний текст і написати спілкування. І кожен тест має відповідні 25% складає зі 100. І для того, щоб успішно людина здала відповідні тести, треба набрати 70 і більше балів. Рівень володіння мовою державними службовцями засвідчується державним сертифікатом про рівень володіння державною мовою, що видається Національною комісією зі стандартів державної мови відповідно до закону. Дані сертифікати державні видаються безкоштовно. Однак на даний час таких центрів, що можна було здати найближче до Закарпаття, це тільки в Івано-Франківську на даний час. Однак повідомили, що найближчим часом планується повністю охопити всю Україну і перекрити всі області, щоб людина могла зайти в кожній області, мала таку можливість. Відтепер процедура отримання документу про вільне володіння українською мовою суттєво ускладнилась, каже адвокат. На мою думку, можна сказати, що ускладнилось, оскільки кожна особа повинна здати дані тести. На сайті відповідного агентства є приклади задач, реальні задачі, які, наприклад, треба вставити потрібне слово, якийсь синонім, замінити слова іноземного походження на українське, знайти антоніми, синоніми, проставити розділові знаки, що є одним з болючих питань при написанні відповідних листів. Треба знайти, наприклад, де є наказ, де інструкція. Тобто, вони більш, якщо можна сказати, що вони типічні для державних службовців, і вони є досить складними, скажімо так. Тобто кожна особа повинна здати тести, а давно можна було просто зайти відповідно за відповідну плату, заплатити відповідну мито, отримати відповідний сертифікат. Мета нововведення проста – привести рівень володіння державною мовою службовців у всіх регіонах України на відповідний рівень. Зокрема, йдеться про офіційно-діловий стиль мовлення. Знання української мови для всіх категорій є однакові. Для категорії А там вже навіть є володіння іноземною мовою, але українською мовою повинні володіти кожен особа, навіть яка претендує. Тобто не можна так, що я йду, займу відповідну посаду і упродовж півроку я вивчу українську мову для відповідного рівня. Навіть кандидати вже повинні пройти день на тестування, отримати відповідний сертифікат. Розмовляти рідною мовою – обов'язок кожного свідомого громадянина. Відповідно, держслужбовці зобов'язані володіти державною мовою та застосовувати її під час виконання службових обов'язків.